Прогноз погоди на п'ятницю, 4 серпня. Схід сонця 5 година 34 хвилини, захід 20 година 21 хвилина. Місяць у Козерозі, 13-та місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – плюс 10,6 в Миколаєві був зафіксований у 1947 році, а найвищий – плюс 37,9 у 1998 році. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру 4 серпня 2017 року, у Миколаєві та області очікується суха, спекотна погода. Вітер змінних напрямків, слабкий. Атмосферний тиск станом на 15-ту годину дня в місті сягне позначки 758 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 27%. В Миколаєві нічна температура плюс 22 градуси, а в день плюс 37 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується плюс 20, плюс 23 градуси, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 34, плюс 39 градусів.